У нас був випадок. Якось у нас на складі не було антигрибкового крему близько півроку. Люди питають, а наш лікар каже: а ви рекомендуйте всім плющ. Хай п'ють всередину і наносять місцево. І що ви думаєте? Допомогло. Більше того, хто приймав плющ з антигрибковою метою такою, то помітили, що попроходили папіломи, попроходили бородавки. Також ми отримали рецепт від клієнта, що наносили екстракт плюща на самі папіломи, накапували на ватку, примотували і так ходили, міняючи там періодично цю пов'язочку. І папілома відпала. І не потрібно переживати, що попече навколо шкіру, бо наш екстракт плюща, він безпечний, він йде без цукру і без спирту. Ну і, звичайно ж, має хороші відкашлюючі властивості. Він ефективний не тільки при мокрому кашлі, а при коклюші. Можна його використовувати при задавлених, знаєте, таких бронхітах. Проходять навіть бронхіальні астми. Наскільки от він вміє витягувати з кожного куточка дихальної системи, з кожної там альвеолки він витягує це мокротиння, і людина це все відкашлює. Ну, це я все розповідаю саме про наш плющ, а не любий сироп плюща, який продається в аптеці. Бо також тут важлива технологія виготовлення. Переконайтеся в цьому самі.